А відділ мистецтв міської дитячої бібліотеки запросив читачів на виставку гобеленів. Так, ткані, настінні килими назвали у майстернях Парижу. Найперші приклади цього ремісництва були відомі ще у давній Греції та Римі. Сучасні гобелени можна побачити у відділі мистецтв впродовж 2 місяців. В експозиції їх близько 30. Це творчий тандем учнів та вчителя. Мотиви робіт – автентичні та навіть міфічно-українські. Работы представлены в технике гобелен. Это ручное ткачество на вертикальных рамах и на бердо. На этой выставке я представляю свои работы и работы своих воспитанников. Дети работают в творческом направлении. У нас есть определенные темы в течение года. Собственно, в этом периоде дети и ткут свои работы. Это может быть работа в национальном каком-то стиле, может быть цветочный, анималистический стиль. То есть абсолютно разное у них направление.